І я теж хочу зачитати рядки поезії, яка мені дійсно сподобалася. Тож, і було багато жінок, і було багато вина. З кимось він жив нарізно, з кимось суміжно, але більш ніхто не дивився на нього так, як вона. І ніхто ніколи не посміхався йому так ніжно. Знаєте, кому належать ці рядки? Належать вони поетесі Тетяні Власовій. Вона вже у нас у студії. Ми вас вітаємо, доброго пані Тетяно. Доброго ранку. Ну, як я, нормально прочитала? Прекрасно, дякую, я ж зашарілася. Дійсно, мені дійсно дуже до душі ваша поезія. Вона торкається от настільки тонких просто якихось моментів у житті. Взагалі, чому? От я, наскільки дивилася, або кохання, або війна, в основному про це пишете. Чому от саме такі теми? Я пишу, в мене є кілька, я так собі їх визначила, кілька блоків тем. Це мої такі історії, які розповідаю в віршах. Так, справді, окрема історія про любов, окрема історія про війну, ширше про країну загалом нашу. Є історії про місто, є історії про мене особисто і взагалі про кожного з нас. Це не знаю, це неможливо пояснити, як лягає на душу, тоді так і з'являється. От що болить, так, що найбільше торкає, от про те і лягають рядки. Я хочу запитати, от розкажіть мені, будь ласка, історію у цих рядків. Так, що в тебе, друже? Як ти сьогодні спав? Чи відбулось у світі з твоєю участю? Стільки пишу, ти б не перевірив спам. Стільки дзвоню, мабуть, проблеми з гучністю. Угу. Яка історія? Чесно кажучи, не пам'ятаю, тому що, до речі, з приводу цього вірша, я вчора його побачила в стрічці Фейсбука, і інший рядок, і думаю, ой, якийсь прикольний вірш, а потім думаю, ой, це ж мій. От, тому я, чесно, не пам'ятаю, там було щось про Zoom далі, і, очевидно, це так, на тлі того, що відбувається у нас зараз, коли справді є якісь проблеми зі зв'язком, з технічним, і часто це просто, насправді, проблеми внутрішні, якісь особистісні між людьми, які, от, таким чином, можна пояснити проблемами з гучністю, мабуть, це якось так. Коли важко достукатись, от я говорю тобі щось, говорю, а ти мене не чуєш. Я у тебе ще проблема з гучністю? Чи Zoom не працює? Я зараз подушкою кину, а потім Тетяна Власова напише вірш про те, як Паш скидав подушкою у Каті. Але зарифмувати слово «подушка», мабуть, не так уже й легко. Подушка, подушка. Подружка, я тільки хотів, а ми вже просто з нею як подружки тут, розумієте? Вона мій друг, а я її подруга. Розкажіть, де шукаєте натхнення? Я не шукаю натхнення, і для мене це дивно. Ніколи не знаю, як це пояснити. Для мене це природньо писати, тому мені не потрібно чимось дуже там сильно надихатися, але, звичайно, це може бути, коли я побачу щось красиве, або почитаю, або почую якусь музику, і тоді мені це якось відгукується чимось віршованим. Але так, щоб сидіти і чекати музу, яка до мене прийде або не прийде, а потім переживати, що вона не приходить, то це ні, не можу. Це природньо. Ну, тобто, я можу зранку пити каву і собі придумати якийсь рядок, а потім вже його написати і не заспокоїтись, поки не дописати. Тому що це як таке маленькі пологи, коли ти народжуєш його, і тобі треба вже його народити. І тоді все, можна читати. Тобто, поки останній рядок не ліг, ні. Ви не відходите? Навіть не стільки рядок, можливо, навіть слово. Я, буває, ходжу, шукаю саме слово, яке повинно бути. Тобто рядок готовий, але слова немає. Або він не лягає, або він якийсь не такий, який мені хочеться. Тоді я можу відкласти, походити, випити кави, там, подумати і прийти, і він уже є. Тобто він слово має місці. Силу? Так. Звичайно. Кожне. Кожна крапочка, кожен рядок, кожен відступ, кожен абзац має. Я колись чув таку цитату, можливо, ви погодитесь, не погодитесь, що слово, воно стає важким. Ну, це відносилось до того, що, наприклад, якщо ти сказав, що ти будеш вчасно, ти приїжджаєш вчасно, і тоді твоє слово стає важким. Ну, це вже така філософія, тут вже треба міркувати. Слово, мені здається, слова легкі, і тому ми іноді часом так ними розкидаємось. Так. Тому я більше це бачила проблемою, ніж якусь важкість. Слова треба зважувати, незалежно від того, чи вони у віршах, чи вони от зараз у нашій розмові. Я зважую зараз. Ви не видаєте письмових збірок, так і досі, наскільки я розумію? Я довгий час себе просто, і зараз себе так, коли мене оголошують поетеса, я так трохи нервую, тому що, я казала, що я не вважаю себе професійним поетом, який видає збірки, який так, це все робить на такому професійному вже
в професійному стані. Але зараз, мені здається, я вже дозріла, більше навіть не я, а ці вірші, які вже накопичились за кілька років, поки я пишу. Тому так, ми вже запустили, на щастя, цей процес. І ну, має бути збірка весною, не буду нічого там якось загадувати, але вона нарешті має бути. Але це для мене швидше те, щоб справді узагальнити все те, що вже написано, і піти кудись далі. Але от мені здається, що за допомогою того, що вірші поширювались у соціальних мережах більше, вони так і розійшлися, вони і стали полюбилися людям, тому що вони нібито, у нас ж люди вже, ну дійсно, яка людина візьме та збірку почитає? Це так, хто вже знає, так, і вже піде, і мені здається, а в інтернеті випадає вірш, і він торкається твої, ти дійсно прочитав рідкий клас. Ні, є так ще, от, як їх називаю, стара порода людей, які купують книжки, оцей сам кайф від того, що ти гортаєш сторінку, ти читаєш. І я от на гребні таких от поетичних думок хотів запитати, який найбільш улюблений вірш? Чи є такий? З моїх? Так. Немає. Немає. Я знаю, є ті, які найбільше люблять, чекають там на якихось виступах, люди вже знають. Там мені кажуть, оцей твій вірш про магазин. Там десь є слово магазин, люди собі запам'ятають, що це вірш про магазин. Ну, мабуть, це є він, до речі, з приводу найулюбленіших. Ну, я ним завжди закриваю якісь свої виступи. Він такий, ну, ви потім його пошукаєте, він називається «Ось мені 5, я нічого не знаю про світ». Тобто він про людину від 5 років до 70. Там кожен рядок – це про інший вік. І ми бачимо цей такий перехід, коли людина в кінці свого життя повертається все-таки на початок. Мені він подобається саме цим, що він такий от, ну, такий дуже зрілий, мені здається. Тому, мабуть, якщо казати про улюблення, то, мабуть, це він. Я просто зараз сижу, дивлюся, не розмовляйте. Зі мною, так. Але розмовляйте. Тільки побачу. А чому так написано? Це якось символічно? Ні, це просто прикольний напис. І в мене бувають періоди втоми від людей, і є про це так само вірші, коли я дуже економлю свій особистий ресурс, і тоді я прошу не розмовляйте, будь ласка, зі мною, там свою команду, своїх колег. Але це швидко минає. Я відновлююсь. Слухайте, от ви любите, щоб ваші вірші читав хтось інший? Публічно? От як знаю, Даша Тригубова, акторка, вона почала читати ваші вірші у своєму, там у неї є блог, так, там, де вона виконує поезію. Взагалі, сподобалася вам ця ідея, що вона буде читати саме ваші? Даша не казала мені, хоча ми з нею знайомі, але вона, ну, тобто я вже побачила тоді, коли вона мене тегнула вже в цьому відео. Так, звичайно, мені дуже сподобалось, тому що я дуже люблю проект Даша читати. Ну і взагалі те, як Даша пропагує українську поезію, це насправді дуже круто, тому, звичайно, мені дуже приємно було стати ще й в ряд там з Сергієм Жаданом і Катериною Бабкіною і так далі. А коли читають, дуже багато читають, багато в інстаграмі читають, мені надсилають, і мені дуже подобається, я дуже це люблю. Я завжди роблю репости і завжди дякую. Багато дівчат читають дуже гарно, тому що, ну, вони якось так це все переживають. І, мабуть, кожних вуст по-іншому. Звичайно, звучить. І кожен бачить щось своє, і це часом зовсім не те, що я вкладала в вірш. Це насправді дуже круто, коли людина, для мене найвищий комплімент, коли людина знаходить щось своє, себе в вірші, які я писала не про неї, але це значить, що я попала. Тому я дуже люблю, будь ласка, записуйте їх більше. Клас. Слухай, ну, на завершення нашого ефіру прочитаєш свій? Ні. Я перепрошую, але ні, можливо, когось. Я просто не знаю жодного вірша на пам'ять. Нічого соромно. Я справді їх не знаю. Я їх вивчила нещодавно, тому що ми мали там певний театральний спектакль. Я можу, так, якщо ми знайдемо. Є «Напроти будинку». Як тобі, як тобі це? Боже, але він такий сумний. Давай щось знайдемо. Давай. Я зараз знайду. Про любов, да? Да, можеш там декілька. Зараз швиденько. Ну, оце в мене таке є, що я просто реально їх не знаю на пам'ять. І... От ти знаєш, от багато людей, наприклад, актори, я завжди думала, що от вони знялися у фільмі і тільки сидять і дивляться на своє кіно, собою милуються. Так? От я думала, що поети так само. От вони написали вірші, і вони на пам'ять знають кожне слово. А ні, бачите? Ні, насправді ні. Я знаю, що навіть деякі актори, коли там знімаються у фільмах, вони абсолютно не дивляться потім. От просто не дивляться і все. І не іноді навіть не можуть пояснити, чому. Ну що? Боже, я так багато написала. Давайте я швиденько. Давай. Із тисячі поведінок я вибрав не ту модель. Коли ти вночі тремтіла, я був невідомо де. Я рухи твої дзеркалив та став через них різким. Коли ти мене чекала, я був невідомо з ким. Залив себе сам повінця, що вистачить і на рік. Я дуже, повір, втомився від цих незручних доріг. Без тебе самі невдачі, що сміх через них, то злюсь. Якщо ти мені пробачиш, я зрештою зупинюсь.
І стукало серце сильно, гучне, хоч таке мале, і все би було красиво, якби не одне «але». В житті не буває чуда, а з ним не буває див. Вона це не раз вже чула, він так вже не раз ходив. Із цих небезпечних танців виходило стільки рим, він 100 разів повертався і завжди так говорив. Немає у цій задачі для відповіді ідеї, і, звісно, вона пробачить. І, звісно, він знов піде. І, звісно, вона пробачить, і, звісно, а чому не зупинилася на пробачить? Ех, така поетична доля у нас сьогодні. Дивіться, друзі, хочеться, ну, така реально розслаблена, класна атмосфера, коли тобі зачитали вірш. Хоча я скажу чесно, я не дуже по поезії, проте, коли вона мене от торкає, ну, це все, це можна плити далі. Друзі, у нас Тетяна Власова, поетеса, сьогодні у студії. Бачите, подивіться просто на моє задоволене лице, і давайте без зайвих слів. Максим поплив. Ну що, друзі, саме зараз час в інтернеті знайти наш YouTube-канал «Правда тут», підписатися. Дзвіночки, дзвіночки, ви усе вже про них знаєте, ви вже, мабуть, магістр дзвіночків, але все одно натискайте, аби бачити нас кожного дня.